фільм про сплав лісу гірськими річками, це 50-60-ті роки. Сформували його на основі розповідей людей, місцевих жителів горян, які тоді, будучи якби молодого або тоді дитячого віку, мають що розказати свого досвіду, або кермували цими дарабами, або просто як були серед тих, хто на них, якби сказати, плавав. Так? Тобто ми назвали фільм «Дараби пливучу вічність», тому що багато людей, які цими процесами якби займалися і можуть розказати вже такого старшого віку. І важливо якби задокументувати ці всі історії, про які вони розказують, за їхнього життя.